Верховна Рада України відправила у відставку голову Національного банку України Валерію Гонтареву. За відповідне рішення проголосувало 342 народних депутати. Перед цим Гонтарева прозвітувала в парламенті, однак її заявам про успіхи депутати не повірили. Нагадаємо, що з травня 2017 року Гонтарева не виконувала функції керівника Національного банку України. Також маємо таку інформацію, що Верховна Рада України надала згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України від опозиційного блоку Євгена Бакуліна. За надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності Бакуліна проголосувало 274 народних депутати із 349 зареєстрованих у сесійній залі. За надання згоди на затримання 252 депутати із 340, а за арешт 240 із 330. Зареєстрованих у сесійній залі. Самого Бакуліна під час розгляду питань в сесійній залі не було. І вже зараз з нами на зв'язку є народний депутат України Григорій Шверк. Пане Григорію, доброго вечора. Алло. Доброго вечора, пане Григорію. Добрий вечір. От перше, про що б хотіли у вас би дізнатися, сьогодні пані Валерія Гонтарева, вона звітувала перед народними депутатами. І як ви оцінюєте цей звіт? Дивіться, я почув тільки слова, як ви оцінюєте, а що саме я не почув. Оцінюєте звіт Валерії Гонтаревої? Ну, її почув про Валерію Гонтареву, її нарешті звільнили з посади. І призначили нового керівника Національного банку України пана Якова Смолія. Це дуже давно очікуємо було рішення, і воно нарешті сталося. Як ви оцінюєте кандидатуру Якова Смолія? Наскільки його робота ефективною буде, на вашу думку? Ну, це дуже якісна кандидатура. Це людина, яка користується великою повагою в банківському секторі. Вона працювала і в державному банку, Яків Васильович працював і в державному банку, і в приватному банку, і навіть керував відділенням Національного банку України. Тобто кваліфікація Якова Васильовича жодних сумнівів не викликає. У мене особисто до нього є велика повага, що він є математиком за фахом, і він велику увагу приділяє питання автоматизації усіх процедур банківських і банківського контролю і таке інше. Тобто я оцінюю, що це дуже якісне рішення, яке прийняла Верховна Рада. А от скажіть, будь ласка, сьогодні також знаємо, що надали згоду депутати Верховної Ради на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт депутата Євгена Бакуліна. На вашу думку, наскільки швидко це вдасться зробити? І чи взагалі вдасться? Що? Наскільки швидко вдасться притягнути до відповідальності Євгена Бакуліна? Я почув лише про Євгена Бакуліна. Я так розумію, що це теж така достатньо очікувана була ситуація. Очікувало це подання. Комітет розглянув і наразі вже є рішення про позбавлення депутатської недоторканності. Тобто Сєвєродонецьк має очікувати на наступні вибори. Я не дуже впевнений, що це має сенс якийсь, бо там близько року залишилось до закінчення каденції цього парламенту, і 4 роки його не було як депутата, і може вже не обирати, а обирати вже на наступних чергових виборах. Дякую вам, пане Григорію, за те, що ви долучилися до обговорення. А я нагадую нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був народний депутат України Григорій Шверк.